Погашення нової марки, присвяченої Дню пам'яті захисників України, який щороку відзначають 29 серпня, відбулося у Луцьку, розповів Суспільному керівник Волинської дирекції акціонерного товариства «Укрпошта» Іван Люсак. З його слів, спецпогашення марки організували на театральному майдані після спільної молитви за загиблими захисниками. Пов'язана вона з Іловайською трагедією, яка сталася в 2014 році, коли наші захисники по зеленому коридору виходили і Росія, як завжди, порушила домовленості та обстріляла наших військових. З його слів, нова марка «Вічна пам'ять» вийшла тиражем 500 тисяч примірників. Волинь отримала 1000 екземплярів. Дана марка є благодійною і кошти підуть на підтримку дітей, батьки яких загинули, захищаючи Україну. На новому випуску марок зображено картину «Журба» заслуженого художника України Олега Шупляка, говорить керівник «Укрпошти» на Волині Іван Люсак. Каже, у маркованому аркуші 5 марок. На марці ми можемо побачити козака, могилу і лелек, які вилітають на небо. Крім марки, випущений конверт «Перший день», ми бачимо зображений соняк. Також спецпогашення відбувається спеціальним штемпелем, який діє один день, випущений, він вводиться в обіг сьогодні, 29 серпня, і діє до кінця дня. В Україні від початку повномасштабної війни випустили 32 нові спеціальні марки. Їх можна придбати в усіх відділеннях «Укрпошти», каже керівник Волинської дирекції Іван Люсак.